колишні стратегічні партнери ведуть війну проти суверенних держав, і роки пропаганди були зараз ведуться проти колись дружніх націй. Зараз ми зазнаємо впливу російських танків і російської зброї. Скільки ще доказів нам потрібно для того, щоб визнати очевидний факт? Закордонні найманці, російські зброя, танки та війська знаходяться на нашій території. Я взяв з собою паспорти та військові посвідчення російських солдат, російських офіцерів, які приїхали до нас. І це найкращий доказ агресії та присутності російських військових. Ми робимо багато конференцій. Ми хочемо продемонструвати всьому світу російських солдат та офіцерів, які, як вони кажуть, загубилися за багато кілометрів від кордонів зі зброєю та танками, які вбивають наших співвітчизників. Десятки, сотні, тисячі. Це вже продовжується понад 8 місяців. Це стало трагедією для моєї нації. Рівень смертей українських солдат, які захищають Україну від агресії. Понад 5600 людей було вбито. Кількість жертв серед мирного населення зростає. І навіть сьогодні в Дебальцево, коли вчора ми запропонували перемир'я для гуманітарного коридору, щоб вивести мирне населення з Дебальцево, вони погодились. Ми привели 10 автобусів з Слов'янську і з Донецьку. Всі ці автобуси були повні мирним населенням, які хотіли поїхати в Харків. А з Донецьку був наполовину повний один автобус. Люди підтримують або незалежну суверенну Україну, або російський світ. 298 невинних жертв у літаку, який був збитий тренованими і озброєними Росією терористами, які включали в себе жертв, які включали в себе жертв з усіх націй. Це дуже гарна демонстрація того, що терористи тримають в небезпеці не тільки Україну або наш континент, це проблема всього світу. 16 невинних мирних громадян вбитих у Волновасі і 8 вбитих у Донецьку, і агресії проти України. І всі разом ми маємо знайти спосіб, як ми маємо вирішувати це питання. Я президент миру, я не воєнний президент. І мій перший крок на позиції президента був одностороннє перемир'я. І мій мирний план. На саміту НАТО ми підписали Мінські протоколи і Мінський меморандум. Дуже прості речі. Звільнення заручників, перемир'я, відвід всіх іноземних військ з моєї території. Дуже простий демократичний механізм. Вільні місцеві вибори, які будуть спостерігатися міжнародними спостерігачами. Немає інших способів представити людей Донбасу у демократичній та вільній країні. Але це не сподобалося нашому опоненту. І я впевнений, що тільки мінські меморандуми і мінські протоколи, тільки всесвітньо визнаний мінський договор може стабілізувати ситуацію в Україні. І ми ніколи не визнаємо незаконні
вибори, де вони вибрали так званих лідерів держав Луганської та Донецької республіки. Цього всього досягти негайно. Простих речей. Перемир'я. Ви можете уявити, що хтось в Європі в 21 столітті може бути проти, без будь-яких умов, просто перемир'я. Я думаю, що це дуже великий виклик, на який ми маємо отримати відповідь в найближчі години або дні. Хто буде відповідати за те, за підписання цього перемир'я? Дякую. Хочу звернутися до президента Литви. Все дуже взаємопов'язано. По-перше, проблеми почалися в Україні, вони безпосередньо пов'язані з нашим регіоном, тому що ми маємо одного і того ж сусіда, і він став агресором, прямим агресором, який організовує війну, безпосередньо бере в ній участь. Постачає військове обладнання на цю війну та веде себе як терорист. І не тільки на кордоні і в Україні. Сьогодні, вчора, два дні тому у нас є величезна концентрація військової сили на нашому кордоні в Калінінграді. Ми також знаходимося під загрозою. Демонстрація влади в сили в Балтичному регіоні продовжується. Це ризик для цивільної авіації, ризик на морі, ризик на суші. Це демонстрація ракет, демонстрація та спроби погрожувати нам, а не для того, щоб ми не підтримували Україну. Ось так ми це сприймаємо. Але ми не боїмося. Ми були в цій ситуації 25 років тому, 70 років тому, і ми вижили. І тільки тому, що ми не боїмося. Ми в повній мірі підтримуємо Україну, український народ та їх боротьбу за свободу з сусідом, якого ми дуже добре знаємо. Чому? Риторика, яку ми сьогодні чуємо, а сьогодні, вчора, про того, хто винен. Ми не у війні, ми не в стані війни, це не наша справа, ми аутсайдери. Це риторика орієнтована тільки на російську аудиторію. Ніхто більше не вірить в те, що вони говорять. І це не для нас. Цей блеф не для нас, а для російських людей, які все ще знаходяться в безглуздому стані, їх все більше і більше перегнічує власний уряд. Чому це так небезпечно? Тому що ми все більше і більше бачимо шаблон від відкритої агресії з елементами параної. І чому нам відомо, що це дуже небезпечно? Чому я хочу сказати сьогодні для українського народу, не бійтесь і не вважайте, що європейці вас зрадять. Сьогодні відбувається багато спекуляцій про що Ангела Меркель розмовляла з Путіним. І, можливо, вона зайшла задалеко. Хочу чітко сказати, я довіряю та вірю в те, що Ангела Меркель ніколи нікого не зрадить. Вона завжди шукає рішень, і вона ніколи нікого не підставляє, тому що сьогодні зрадити Україну та український народ, це значитиме, що ми зраджуємо самих себе, тому що після України ми будемо наступними. Після свободи та незалежності України ми будемо наступними. Це історичні уроки, особливо відомі для німецького канцлера. Ми знаємо ці уроки також дуже добре. Тому я хочу сказати, що давайте дамо шанс спробам. Але також давайте розуміти, з ким ми маємо справу, і будемо готові до того, що нам треба буде підтримати Україну усіма засобами, усіма необхідними засобами, щоб захистити. Не атакувати, але захистити її власних людей, її власну територію. І Литва вже це робить. Ми не залучуємось в обговорення про те, як допомогти Україні. Ми дійсно допомагаємо Україні всіма засобами, які нам доступні для цього. Отак, така ситуація і так буде. І ми завжди будемо підтримувати Україну, тому що вона підтримує наших людей, в неї підтримка для європейського народу. Дякую. Аплодисменти. Будь ласка.